Українська делегація залишила зал засідань ОБСЄ у Варшаві на конференції з дотримання прав людини на знак протесту проти заяв про російський Крим. Таким чином, українські дипломати відреагували на слова кримських пропагандистів «Крим-Росія». Відомо, що демарш української делегації з конференції підтвердили. У Варшаві зараз працює кореспондент телеканалу АТР Олег Борисов. Він на зв'язку зі студією. Вітаю, Олеже. Тож, які подальші дії представників України і як на демарш відреагували інші делегації? Тарасе, передусім я хочу зазначити, що ти дуже і дуже коротко розповів про те, що сьогодні відбулося. Насправді, такої великої кількості маніпуляцій, підтасування фактів, проросійської пропаганди і брехні я ще не чув на жодному міжнародному майданчику. Зокрема, так, ти правильно, Тарасе, сказав, що українська делегація встала і вийшла після слів російських пропагандистів, що Крим є російським. Утім, це вже кінець був. На самому початку сам голова ОБСЄ, модератор, вони двічі робили зауваження про російським пропагандистам за те, аби вони уникали цього, що Крим є російським. А потім, під час виступу генерального директора пропагандистського телеканалу, який себе позиціонує як кримсько-татарський телеканал «Міллет», йому взагалі вимкнули мікрофон і забрали в нього слово, тому що він вже пішов не по темі свободи слова, а взагалі по темі зачитував з листочка все, що йому написали його керівники-пропагандисти. Але менше з тим, врешті-решт, все ж таки пізніше, після чергової такої заяви, вже не витримала українська делегація. Вони встали, таким чином висловили свою ноту протесту через те, що пропагандисти дозволяють собі на міжнародному майданчику нехтувати усіма рішеннями щодо того, що Крим анексовано, і все ж таки продовжують казати, що Крим російський. Після того, як всі пропагандисти виступили, вони також встали і пішли по домівках, тому що всі темники, які їм були заготовлені, вони всі зачитали. Утім, я хотів би також ще зазначити на тому, що після всього цього ще відбулась знову, так би мовити, вже як подейкують і жартують у кулуарах ОБСЄ, другий батл битви українських журналістів і проросійських так званих кримських ЗМІ. Сьогодні поспілкувалися з генеральним директором телеканалу «Міллет» і з представником Крим-24 телеканалу. І от вони знову ж таки почали маніпулювати, брехати. А я просто поставив перепрошую, я хочу зазначити, що саме цей журналіст Олександр Макар, він сказав, що в Україні свободи слова немає, і там затримали 1000 людей. Я перепитався, яка саме 1000 людей? Поточніть, будь ласка, що це взагалі, за що йде мова? На що Олександр Макар ось що мені відповів. Далі давайте без коментарів. У вас люди пропадают, скажите, когда журналистов убивают, например, да, у вас на Украине, в Украине, все, слава богу. Назовите, пожалуйста, фамилии тех, кто пропадает непосредственно. Господи, список я вам, дадите почту, я вам... Не надо почту, вот сейчас публично камера, озвучьте, пожалуйста. Давайте, хотя бы 3 назовите. У меня, такая феноменальная память, как у журналистов АТР, поэтому не могу сказать. Як ви самі зрозуміли, що ми знайшли рецепт від пропаганди проросійської, просто добивати їх фактами. Отже, про ту 1000 людей, за яку пан Олександр заявив, він не зміг навіть після цього інтерв'ю, яке ви щойно бачили, вже в приватній розмові у кулуарах, саме ось на цьому місці, я його питаю: Олександр, будь ласка, дайте ці прізвища. Він каже: без проблем, я вам все надішлю на пошту або у Фейсбуці відправлю. Після чого він встав і пішов. Звісно, як все у стилі проросійської пропаганди: напотякати, нагавкати і піти. Отже, ми продовжуємо тут знаходитися. Конференція ОБСЄ продовжується. Які теми далі підніматимуться, вже буду тримати вас у курсі у наступних випусках «Заман». Тарасе. Дякую, колего. Олег Борисов з Варшави про ситуацію, яка сьогодні склалася на конференції з дотримання прав людини щодо української делегації, її реакції на російських пропагандистів.